нічого не штовхнув. Пішли вірники, пішли москалі. Ой, наші, так що там? Наші на сторонки. Та-та-та-та-та-та-та. Ви дивитесь через зал. Ви дивитесь, ось у вас фото, картина. Сергій Павлюк, режисер Херсонського академічного музично-драматичного театру, розповідає, це другий спільний проєкт театрів. Над виставою працюють актори як з Миколаєва, так і з Херсона. Такі складні часи, завжди потрібна підтримка друзів. І от саме Миколаївський театр зараз у нас є таким головним нашим таким другом допомоги. Був Кропивницький театр, зараз ми співпрацюємо з Миколаївським театром. Головну героїню у виставі грає Ольга Сторожук, акторка Миколаївського академічного драматичного театру. Говорить, репетиції розпочалися 4 березня. Це дуже інтенсивні роботи, бо насправді дуже багатий об'єм роботи. Є і музичний матеріал, і до нас приїжджав хормейстер, і ми окремо вчили вокальні партії. Є окремо в нас людина Дмитро по пластиці, тому що це пластична, в першу чергу, драма. І це теж велика робота для нас, як для акторів. І це нетипово, тому трішечки складно, але завдяки професіоналізму тих людей, з якими ми працюємо, це насправді в задоволенні. Ольга розповідає, робота з акторами Херсонського муздраматичного театру злагоджена. Це наша друга робота з нашими херсонськими колегами. Робота йде насправді чудово, бо вони професіонали свого діла. Мені дуже комфортно з ними бути на сцені, вони мені допомагають, в них набагато більше досвіду акторського. Директор Миколаївського академічного драматичного театру Артем Свистун говорить, об'єдналися для обміну досвідом та допомоги колегам. Ми підставляємо плече підтримки нашим колегам з Херсону. Щомісяця вони роблять вистави, покази, тому що в Херсоні, як свого часу в Миколаєві, дуже небезпечно було проводити заходи, хоча і Миколаїв залишається ще в прифронтовій зоні. А ми продовжуємо роботи як в укритті, так і на великій сцені. І тому разом з директором Херсонського театру, генеральним директором Олександром Книгою, ми домовились і підписали творчі меморандуми щодо подальшої співпраці, об'єднання. Сергій Павлюк розповідає, зараз у Херсоні грають лише моновистави, а великі програми можуть робити тільки у Миколаєві. Прем'єра спільного проєкту театрів «Катерина» відбудеться 27 березня у Миколаївському академічному драматичному театрі. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.